Іван Франко. Війна між псом і вовком. Казка. Був собі у господаря пес, що жив у великій дружбі з вовком. Зійдуться, бувало, на краю лісу під старим дубом, та й балакають собі то про се, то про те. Пес розповідає вовкові, що чувати в селі, а вовк псові розповідає лісові новини. Раз якось говорить вовк до пса: «Слухай, бровко, я чув, що у твого господаря свиня має поросяток». «Це правда, 12 поросят привела. Такі гарні, кругленькі, рожевенькі, аж любо дивитися». «Ай-яй-яй», зацмокав вовк, «у мене аж слина котиться». 12, кажеш? Ах, повинен я цієї ночі навідатися до них». «Ні, вовчику», мовив пес, «не роби цього. Пам'ятаєш, яка була умова між нами? Будемо собі приятелювати, я тобі буду розповідати все, що є нового в селі, але ти за те ніколи не повинен ходити до мого господаря. Раз ти йому шкоду зробиш, то й нашій дружбі кінець». Каже вовк, «через таку дурницю не хочеться сваритися. Адже 12 поросят. Навіть не буде помітно, як я одне або двоє з'їм». «Ні, вовчику», каже пес, «не ходи до нас, бо буде біда». «Яка біда? Не бійся. Я так легесенько залізу до хліва, так обережно там справлюся, що ніхто й не почує». «Але я почую». «Ти? Але ж надіюсь, що ти не схочеш видати свого приятеля». «Добре тобі говорити», сумно мовив пес, «не видавати приятеля. Але ж господар ще більший мій приятель. Він дає мені їсти, то як же мені байдуже дивитись на його шкоду? І що він скаже мені потім?» «Роби, як знаєш», мовив вовк, «я мушу до твоїх свиней навідатися і раджу тобі сидіти тихо». Надійшла ніч. Вовк додержав слова, приплівся з лісу та й суне просто до хліва. Побачив це пес та й міркує собі: «Що мені робити? Підожду трохи. Коли вовк справді справиться тихо, то нехай собі робить, що хоче. А як зачую крик у хліві, не буду мовчати». І справді, тільки вовк крізь щілину проліз до хліва, почула його свиня та як закричить, поросята собі як завищать, а пес, почувши це, як загавкає, як завиє. Посхоплювалися господарі та до хліва, аж там вовк. Кинулися на нього, і поки неборак успів назад шмигнути крізь щілину, всипали йому такого бобу, що декілька день нікуди не ходив, тільки лежав у лісі та вилизувався. Пес не ходив уже на край лісу з вовком на розмову, але через деякий час вовк сам увечері прийшов до нього, став за ворітьми та й каже: «Еге, бровку, такий-то ти добрий приятель, чекай, чекай, не забуду я тобі цього». «А хіба я не казав тобі, щоб ти не йшов до мого господаря?» мовив бровко. «А хіба я не звелів тобі мовчати?» огризнувся вовк. «Але ти казав, що справишся тихо в хліві, пам'ятаєш? Поки було тихо, я мовчав. А чого ж ти посварився з свинею?» «То який там біс з нею сварився?» люто крикнув вовк. «Тільки я до хліва, а вона вкрик. Але я їй цього не подарую». «Слухай, бровку, не роби дурниць. Дай мені слово, що будеш мовчати, а я прийду сьогодні вночі до свині в гості». «Про мене приходь», – мовив бровко. «Тільки пам'ятай, щоб у хліві було тихо. Як тільки там галасу наробиш, я не буду довше мовчати». З тим вовк і пішов, а опівночі суне знову до хліва. Але бровко не дурний був і шепнув свині, щоб не спала і остерігалася, бо вовк обіцяв навідатися до неї.
Ще вовк і голови не встиг просунути в щілину, а вже свиня з поросятами наробила в хліві такого галасу, а Бровко так жалібно почав вити під хатніми вікнами, що вовк мусив чимдуж утікати до лісу. Знов минуло кілька день. Бровко не виходив до дуба на розмову з вовком, а вовк не приходив до свині навідуватися. Аж одного вечора дивиться Бровко, стоїть вовк за ворітьми і кличе його. Підійшов ближче. «А що, Бровку?» – мовить вовк ніби ласкаво. «Чому не виходиш під ліс? Забув про старого приятеля. Не кортить побалакати». «Не кортить», – мовив Бровко. «Ах ти, зраднику!» – крикнув до нього вовк. «Ти думаєш, що я тобі подарую? Думаєш, я не знаю, що ти попередив свиню? Чекай, вийдеш ти мені колись за ворота. Я не я буду, коли не підстережу тебе. А тоді будь певен, позбавлю тебе життя». «Що ж діяти?» – мовив Бровко. «Раз мати родила, раз і вмирати треба. Але пам'ятай же й ти, вовче, що я й тебе можу підстерегти». «Ах ти, собаче покоління!» – лютував вовк за ворітьми. «Ти ще смієш мені загрожувати? Зараз збирайся зі мною на війну. Побачимо, чи я візьме. На третій день повинен ти стати зі своїм військом коло дуба на поляні. Розумієш? А як не станеш, то горе тобі. Я зі своїми лицарями прийду сюди. Витягнемо тебе за вуха з твоєї собачої будки і розірвемо на шматочки». З тим вовк і пішов. Прибігши до лісу, він подався просто до ведмежої ями, а ставши перед ведмедем, поклонився йому чемно та й каже: «Слухайте, пане Бурмило, я до вас з великим проханням. Зайшла у мене сварка з псом Бровком, і я оголосив йому війну. Так чи не були б ви ласкаві мені допомогти?» «Розуміється, розуміється, допоможу», – відповів ведмідь. Радісний побіг вовк далі і зустрів дикого кабана. «Слухайте, дядьку Пориличу, – каже вовк, – допоможіть мені. Через 3 дні у мене велика війна з псом, то я збираю щонайхоробріше лісове військо». «Гаразд, гаразд, – мовив кабан, – допоможу, напевно». Третього покликав вовк ще лиса Микиту. Поміркували разом, що вже досить мають сили, а коли настав умовлений день битви, пішли під дуба, дожидаючи противника. Тим часом пес Бровко тяжко зажурився, почувши, що вовк викликає його на війну. «Що мені на світі робити?» – думав він собі. «Яких мені вояків кликати на ту війну? Ні, мабуть, доведеться таки пропасти». Отак думав бідний Бровко день, думав другий і нічого не міг видумати. Вже їжа йому не йде на ум, звісив голову і ходить, мов, сам не свій. «Ей, Бровку, а що з тобою?» – окрикнув його кіт Мурко, його добрий товариш і приятель. «Ет, що тобі говорити?» – каже Бровко. «Нещастя моє та й годі, і ти, мабуть, не поможеш мені». «Ну, говори, говори», – настоював Мурко. «Поможу, не поможу, а хоч розважу твою тугу». Бровко розповів Муркові про свою пригоду з вовком. «Не турбуйся, братику», – говорить Мурко. «Я тобі допоможу. Іди тільки покличи ще гусака й качура, то маю надію, що ми не поступимося в цій війні». Послухав Бровко розумної ради, запросив качура й гусака, і вони обіцяли йому свою поміч у війні. Настав умовлений день. Ще на світ ні зоря вирушив Бровко зі своїм товариством на війну. Спереду йде гусак, ге-гекає раз у раз, точнісінько, мов, у барабан б'є. Тра-та-та, тра-та-та. За ним рядом марширують Бровко і Мурко, піднявши вгору хвости, мов, рушниці. А ззаду йде качур, та все головою до землі никає і розсудливо приговорює: «Так-так-так, так-так-так». Вовк тим часом, дожидаючи ворогів,
звелів ведмедеві вилізти на дерево спостерігати прихід ворожого війська. Лис Микита став спереду і підняв свій хвіст як прапор. Вовк стоїть під дубом, а кабанові звелів заритися в купу листя і там сидіти в засідці, щоби в рішучу хвилину міг наробити страху між ворогами. Ось показалося вороже військо. «Слухайте, братчики!» – говорить з дерева ведмідь. «Ідуть уже! Ідуть наші вороги! Та й страшні ж! Попереду барабанщик іде! Чуєте, як барабанить?» «Чуємо!» – з острахом промовили лицарі. «А за ним ідуть два люті стрільці з рушницями!» «Ой, лишенько!» – скрикнули в один голос вовк і лис. «Буде нам! А ззаду якийсь чарівник іде, тим стрільцям духу додає, мабуть, кулі за ними збирає, та все вниз показує і говорить «так, так, так». «Ох, це він по мою душу йде!» – простогнав кабан, лежачи під листям. «Що ж робити, братці?» – промовив вовк. «Негарно ж нам утікати з війни, навіть не спробувавши бою. Ану, сміливо на них!» Але не встиг він скінчити своєї промови, коли кіт, побачивши здалека, як щось рухається і шелестить серед листя, подумав, що це миша, і що духу кинувся туди. Тим часом це був хвіст кабана, що сам лежав тихесенько під листям, але зо страху, сам того не знаючи, ворушив хвостом. Своїми гострими пазурами впився кіт кабанові в хвіст і почав гризти його зубами. Ошалілий з переляку та болю кабан страшенно закувікав і кинувся тікати. Тоді кіт, ще дужче переляканий, пирснув, згорбився, мов стріла, скочив на дуба і поліз до гори. «Ой, лишенько!» скрикнув ведмідь, що згори слідкував за ходом битви. «Це ж, мабуть, смерть моя лізе!» І він поперся і собі вгору по дереву, тікаючи від лютого ворога, але швидко потрапив на таку тоненьку гіляку, що не видержала його тягаря. І бідний ведмідь, як колода, гепнув з дерева на землю. Та ба, і тут не було коли довго спочивати. Пес, побачивши лиса, кинувся на нього і вхопив, щоправда, не за голову, а тільки за хвіст. Лис шарпнувся щосили, лишивши хвіст у бровкових зубах, і чкурнув щодуху. В ту ж хвилину гепнув і ведмідь з дерева. І хоч був ледве живий з болю і зо страху, схопився на ноги та й подався в ліс. Звичайно, що після такого страшного розгрому всього лицарства не лишалося вовкові нічого іншого, як дати ногам знати. Отак-то пес зі своїми товаришами одержали блискучу перемогу над вовком і пішли собі радісно додому. А розгромлені лицарі зійшлися далеко в лісі, коло ведмедової ями, і почали пригадувати, які то страховища перетерпіли вони в тій війні. «Не штука було перемогти нас, маючи дві рушниці», – мовив вовк. «А мені, братці, дивіться, який шмат хвоста мечем відсікли», – озвався кабан. «А я не інакше міркую, що на мене кинули бомбу, яка так мені весь хвіст відчекрижила», – говорив лис Микита. «А я й не тямлю, що зі мною було», – стогнав ведмідь. «Те тільки тямлю, що я перший і останній раз у житті пробував літати. Хай йому цур! Летіти ще сяк так, але сідати дуже погано». Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!